Доброго дня, шановні учасники Християнської відкритої академії. Передусім хочу вас привітати із початком нового навчального року Християнської відкритої академії, попри повномасштабну війну, яку розв'язала проти нашої країни Російська Федерація. Ми все ж мобілізовані, в тому числі і інтелектуально, і духовно. І це також наш шлях до нашої перемоги. Хотів би цього разу в рамках своєї участі в заняттях Християнської відкритої академії запропонувати лекцію на тему, яку, мабуть, ще рік тому, якби мені хтось сказав, що я буду через рік читати лекцію на цю тему, то я б цій людині не повірив. Тема звучить «Університет в часи війни». Зрозуміло, що вже рік тому ми бачили пересування російських військ біля кордонів України, ми бачили залякування, але повірити в те, що в 21 столітті сусід може напасти на сусіда заради того, щоб його знищити, заради того, щоб вчинити геноцид по відношенню до свого сусіда, крім того всього, що військові російські можуть чинити такі безпрецедентні злочини проти цивільного населення, будуть знищувати нашу цивільну інфраструктуру, будуть хотіти нас заморозити. Мабуть, це собі уявити було важко, а сьогодні це стало нашою реальністю. Але попри те, ми боремося. Багато з нас пішли в Збройні Сили України, багато з нас стали волонтерами, багато з нас тримають фронт на місцях. І наш університет так само сьогодні мусить вести свою діяльність в умовах війни, в умовах воєнного стану. Звичайно, що це вносить свої корективи. Тому я хочу з вами поділитися міркуваннями стосовно того, яке місце і яку роль має відіграти університет в цих складних умовах. А також представити досвід Острозької академії. Попри те, що Острозька академія знаходиться в глибокому тилу, слава Богу, у нас не ведуться воєнні дії і сподіваємося, що до цього не дійде. Але тим не менше, це все ж таки внесло корективи в нашу діяльність, і наша академічна спільнота сьогодні надзвичайно згуртована для того, щоб протистояти агресору і допомагати нашим Збройним силам України і підтримувати людей, які постраждали від воєнних дій. Отож, перед тим, як, власне, розпочати безпосередню розмову про університет в часи війни, відразу скажу, що лекція буде складатися, по суті, з двох таких аспектів. Так? З одного боку, загальний аспект, який пов'язаний із ситуацією і місією сучасного університету в цілому, через те, що вже декілька років поспіль в нашому університеті відбувається засідання в рамках дискусійної платформи, яка називається «Місія сучасного університету». Ми запрошуємо експертів, ми розмовляємо про те, як сьогодні взагалі можливий університет, як соціальна інституція, яка місія університету перед суспільством, перед кожною людиною. І, відповідно, наші рефлексії, які мали місце в контексті саме ось тих дискусій під час дискусійної платформи «Місія сучасного університету», вони частково лягли і в мої роздуми щодо університету в часи війни. А другий аспект, він пов'язаний безпосередньо з тими проектами, які наш університет реалізує протягом останніх, по суті, 9 місяців, так, починаючи від лютого 2022 року і до сьогодні. Це проекти, які спрямовані на підтримку членів нашої академічної спільноти, на підтримку людей, які вимушено переселилися до Острога, на підтримку Збройних сил України. І, відповідно, про це ми також розкажемо сьогодні, про це поговоримо. І ще один аспект, який торкнувся, це, власне, як навчання відбувається в університеті. Тобто, що ми впровадили такого, що дозволяє нам сьогодні дуже
добре, на мій погляд, і повноцінно, не втрачаючи якість освіти, так, здійснювати освітній процес, навчати наших студентів, долучати до академічної спільноти наших першокурсників, ну і тим самим теж протистояти ворогу тим, що ми все-таки не втрачаємо наш час, ми не злякалися, і ми повноцінно працюємо на благо нашої Української Республіки. Отже, передусім, як певний афоризм, так, як певний епіграф нашої лекції, я можу згадати ректорську промову Мартіна Гайдегера, відомий німецький філософ. І якраз от в часи Другої світової війни Мартін Гайдегер став ректором одного з німецьких університетів. І свою ректорську промову він завершив фразою із Платонівської держави «Все велике стоїть у бурі». Ну, взагалі цей момент в житті Мартіна Гайдегера, він досить такий дражливий через те, що Мартін Гайдегер в плані філософії – це просто геній, а якщо йдеться про його політичні погляди, то тут, як от нещодавно під час семінару філософського, який ми проводили зі своїми студентами і запрошували колег з інших університетів, так от один колега якраз сказав, що в політичному плані Мартін Гайдегер демонструє нам політичний кретинізм через те, що от для того, щоб стати ректором університету, а це були часи нацизму, власне, в Німеччині, так, цей період, і він став членом Націонал-соціалістичної партії. Тому багато хто засуджує Мартіна Гайдегера, так, і знаходять оцей темний бік його життя. Після Другої світової війни, зрештою, Мартін Гайдегер був частково навіть маргіналізований з інтелектуального життя. От, але, власне, що стосується його філософії, то, безперечно, це геніальна людина, його фундаментальна онтологія сьогодні – це один із таких найвизначніших моментів філософії ХХ століття. Так от, чому я згадав оцю фразу? Так? Мартін Гайдегер цією фразою якоюсь мірою говорить про те, що сучасний університет переживає кризу. І багато хто відсилається до цієї фрази для того, щоб пояснити початок кризи сучасного університету. І це пов'язано з тим, що класична модель, яка була запропонована Гумбольтом, вона вже перестала відігравати ту роль, вона почала трансформуватися, відповідно, багато хто помічає якісь речі, пов'язані із перетворенням університету на фабрику знання, пов'язані із комерціалізацією. Ну і от, мовляв, саме десь з моменту Другої світової війни університети потрапили в бурю, так? Університети потрапили в дуже несприятливі умови. От. Але, тим не менше, ну, тут в цій фразі теж є частинка «все велике». Так? Університет – це велична соціальна культурна інституція, і хто як не університети мають стати тим прихистком для людей, інтелектуальним прихистком, духовним прихистком, психологічним прихистком, так, який може допомогти вистояти в цій бурі. От. І тому я от вирішив розпочати свої міркування саме з цієї фрази, бо на мій погляд, ця фраза якраз і той контекст, в якому вона була озвучена Мартіном Гайдегером, вона дуже добре це пояснює. Другу фразу я взяв із листа, який нам написали військові із бригади імені князя Острозького. От це бригада, яка розміщена в Новоград-Волинському. Вона зараз надзвичайно заангажована, так би мовити, у бойовій дії. От можна зайти на сторінку у Фейсбуці їхню і подивитися, як кожного дня, власне, військові цієї бригади творять подвиги на фронті, от нищать ворога, наближають нашу перемогу. І закономірно, що оскільки бригада носить ім'я князя Острозького, то Острозька академія не може бути осторонь. І ми, ну, по суті,
маємо певне шефство над цією бригадою в плані допомоги. Тобто, в першу чергу, якщо військові з цієї бригади до нас звертаються, то ми оголошуємо збір на потрібні речі, обладнання. Якщо потрібно допомогти із харчуванням, так само ми можемо збирати речі і до них направляти. І от, ну, вже не один бус відвіз для них усе потрібне від Острозької академії, тому вони надіслали для нас лист подяки. І от в цьому листі була така фраза, що світлих людей видно в темні часи, а друзі пізнаються в біді. І от протягом цих останніх 9 місяців ця фраза, вона, ну, не раз ставала реальністю. Ну, по-перше, знову ж таки, якщо, оскільки я займаюся філософією, то можна певною мірою знайти аналогії у філософії, так? І тут доречно буде згадати відому мислительку ХХ століття Ханну Аренд, яка, по-перше, здійснила дуже добрий аналіз тоталітаризму у ХХ столітті. Відома її праця «Джерела тоталітаризму» – це одна із таких найважливіших праць політичної філософії ХХ століття. Я надзвичайно рекомендую її почитати. От, через те, що я думаю, багато що ми зможемо зрозуміти з цієї праці, що відбувається в сучасній Росії, як там це суспільство перетворюється на тоталітарне, підтримуючи війну. Так, от ми дуже часто згадуємо Джорджа Орвела і багато ознак того, що він описував в своєму відомому романі 1984, помічаємо в сучасних реаліях Російської Федерації. От, але Ханна Аренд, вона провела такий фундаментальний філософський аналіз тоталітаризму як явище, як відбулося його становлення, які механізми були задіяні для того, щоб підтримувати цей режим, як там ставилося до людини, так, як знецінювалася людина і таке інше. Але крім того всього, у Ганни Аренд є робота, яку вона написала теж приблизно от в той період, середина ХХ століття, і ця праця називається «Люди затемних часів». І в цій праці вона якраз демонструє от силу духу окремих людей, які протистояли темним часам, які не один раз були, зрештою, в історії людства. Так? І саме оці люди, вони в першу чергу несли світло от для усіх, вони освічували своєю поведінкою, своїми переконаннями, своїми цінностями соціокультурний простір, аби ці темні часи якомога швидше минули. Ну, тут можна і пряму аналогію, так, провести, що нас Російська Федерація хоче зараз занурити в темні часи. От вже, мабуть, словом осені стало слово «блекаут», і політики про це постійно говорять, і міські чиновники про це говорять, і ми це відчуваємо, коли відбувається відключення світла. Так, але знову ж таки, поки в нас є світлі люди, поки ми самі є світлими людьми, так, то нас занурити в темряву, фізичну темряву, відключаючи нам світло, а власне духовну темряву, намагаючись, скажімо, теж змусити бути подібним на ворога, цього не вдасться зробити. Тому от дуже важливо, знову ж таки, щоб університет був місцем світлих людей. І, ну, для нас дуже приємно було, що військові бригади імені князів Острозьких от саме так нас охарактеризували. Ну і так само щодо друзів, так, от скільки б Російська Федерація не говорила про те, що, власне, вона братський народ, російський народ – це братський народ Україні, що ми ж маємо бути друзями і так далі. У нас є монумент дружби народів, у нас є метро, станція дружби народів. От, нібито ця дружба плекалася протягом століть, але ми бачимо, що цей друг абсолютно не друг виявився. Так, от теж можна в цьому контексті розвинути цілу філософську рефлексію через те, що про дружбу багато писав Арістотель. От, і є така навіть легенда, що коли Арістотель помирав, то, мовляв, він зібрав своїх учнів і сказав для них
О, мої друзі, немає вже в світі справжніх друзів. От. І коли говорять, власне, намагаються аналізувати цю працю, цю фразу Арістотеля, знову ж таки, ну ми до кінця не знаємо, чи справді так було, чи це просто легенда, але в кожному разі вона дає нам якби джерело для роздумів. Так от, коли ми проаналізуємо цю фразу, то тут ми дійдемо висновку, що йдеться, от, власне, про таку публічну дружбу, так, коли відбувається підтримка цілого народу, підтримка окремих особистостей в ті часи, коли це надзвичайно потрібно. І от ми бачимо, наприклад, як відгукнулися поляки. Тобто, здавалося б, у нас з Польщею дуже багато історичних є кривд, є взаємні образи, так, але тим не менше, в 91-му році Польща перша країна, яка визнала незалежність України. От, і ми бачимо, скажімо, що попри от знову ж таки якісь взаємні стереотипи, взаємні образи, ми бачимо, як у надзвичайній ситуації ці всі образи відносяться на задній план. От, вони взагалі не відіграють ніяку роль. Є величезна підтримка саме від поляків. Звичайно, я тут не знецінюю підтримку від всіх інших народів, які стали союзниками українців у боротьбі. От, і всі ці народи, так, і окремі представники їхні, вони є дійсно справжніми друзями. І от у цих складних умовах ці друзі себе проявили. От в тому арістотелівському сенсі, про який я згадував. Я, в принципі, можу ствердити, що бути університету в бурі не вперше. Тобто, можливо, навіть от вже тут ви, мабуть, на слайді побачили COVID-19. Так, про нього зараз поговоримо. Але за аналогією до цієї сфери ми можемо сказати, що університет, мабуть, уже і виробив певний імунітет до бурі. От. Ну, по-перше, я вже згадував сьогодні під час нашої лекції, що певною мірою спостерігається криза моделі університету. І ця криза вже стала якоюсь мірою перманентною. І більше того, університет не вперше переживав кризу своєї моделі. Так? Ну, спочатку, якщо ми звернемося до історії, то можемо згадати про середньовічний університет як корпорацію тих, хто навчає, і тих, хто навчається. От. Оскільки середньовічний університет значною мірою спирався на схоластичні методи і методики, в тому числі і у навчанні, не лише у філософуванні, так, то, власне, в епоху Ренесансу, в епоху нового часу, ця модель університету пережила кризу, і, відповідно, це спонукало до того, щоб творити нові моделі. В 19 столітті витворилася французька модель університету, яка була, ну, інспірована Наполеоном, який хотів, власне, щоб університет готував кадри для Франції, французької держави, так? І відповідно ця модель передбачала, що університети мають бути під постійним контролем з боку держави. Тобто держава має повністю регулювати політику університету, його діяльність. От, зрозуміло, що, ну, ця модель теж в певний момент пережила кризу через те, що ми бачимо сьогодні, університети переважно намагаються боротися за власну автономію, утверджувати власну автономію. Більше того, автономія університетів продемонструвала, що це найкращий спосіб діяльності університетів, оскільки таким чином університети можуть більш продуктивно навчати і більш продуктивно творити інновації, якщо йдеться про наукові дослідження. От, друга модель, гумбольдтівська модель, так, університету, яка виникла в 19 столітті, Вільгельм Гумбольдт, відомий інтелектуал німецький і, власне, творець моделі університету, через те ми і говоримо, Гумбольдтівський університет, так, от, і навіть не як власна назва, через те, що в Берліні, власне, університет імені Гумбольдта, але і як, от, коли ми говоримо про тип, так, тобто про модель. Чому виник Гумбольдтівський університет? Через те, що в цей час відбувалося формування національних держав, і національні держави потребували кадрів,
Відповідно, Гумбольдт, здійснивши реформу вищої освіти у Німеччині, запропонував модель, згідно з якою ми маємо, власне, те, що університети можуть бути з одного боку автономними, так, а з іншого боку повністю фінансованими з боку держави. Дискусії виникали щодо того, навіщо державі, власне, фінансувати університети, якщо вона дає для них абсолютну автономію і не може втручатися у їхню діяльність. А тут Гумбольдт пояснював, що от, власне, якщо забезпечити автономію університетів і підтримати, то держава швидше отримує національні еліти, національні кадри, які будуть розвивати цю державу. Так, ну це звичайно, я спрощено все пояснюю. Тобто, якщо вам цікаво, то в Україні є переклади фрагментів творів Гумбольдта. От свого часу у видавництві «Літопис» вийшла така дуже гарна книжечка про університет, яка називається «Ідея університету». І там от зібрано таких найвизначніших мислителів, які саме писали про ідею університету, про місію університету. І, відповідно, там серед цих текстів є і текст Гумбольдта, де він виголошує основоположні принципи, які лягли в основу моделі університету, яку він створив. От. Ну і знову ж таки, оскільки ми сьогодні живемо у глобальному світі, то національні держави втрачають свій суверенітет, національні держави перестають бути основними гравцями на світовій політичній сцені. От, багато хто пише про кризу національних держав, про кризу національних еліт, от, що сучасні демократії борються із величезною дилемою, це як виховати такі еліти, які будуть меритократичними і на національному рівні, і на глобальному, тобто які будуть відстоювати і національні інтереси, і в тому числі будуть ефективними глобальними гравцями. От. Ну і що ця проблема, вона ще й не до кінця вирішена. Тому, знову ж таки, ця модель університету переживає кризу. От виразно про це пише, наприклад, Білл Рідінгс. Теж рекомендую книгу його пошукати, яка називається «Університет в руїнах». Лише тут я не буду переповідати його ідеї, от через те, що зрештою про це говорив якось в одній з попередніх лекцій Християнської відкритої академії. Запис цієї лекції має бути. Тому я думаю, координатори Християнської відкритої академії дадуть можливість вам до цих лекцій також звернутися і їх прослухати, хто буде зацікавлений. Але єдиний момент скажу, що от знову ж таки про це світло університету. Так, от світло університету. До речі, ще така аналогія, яку відразу хотів би, можливо, представити вам, бо тільки-но прийшла в голову. От коли ми говоримо про просвітництво, так, то чому ми от таку назву використовуємо просвітництво? От тому, що це відсилає до ідей Рене Декарта, який говорив про внутрішнє світло розуму. І ми можемо говорити про університети, як про інституції, що також втілюють оце світло розуму. Тому, знову ж таки, погасити світло університетів складно. І ну, я, зрештою, як представник університету, переконаний, що найкращого місця на землі, мабуть, і немає, ніж університети. Да, так от Білл Рідінгс написав книгу, яка називається «Університет в руїнах». І ця назва, от я хочу в першу чергу звернути увагу вашу на назву. Так, назва вона має певну подвійність. З одного боку, університети в руїнах, так, вони руйнуються як інституції. Російська влада руйнує наші університети і фізично, так, через те, що чимало університетів постраждало. Далі про це буду говорити. От, а з іншого боку, власне, можна потрактувати інакше, що все навколо знаходиться в руїнах. Тобто, ми дуже часто натрапляємо на критику сучасності, так, що сучасність підважує традиційні цінності, сучасність підважує чесноти, сучасність занурюється у ситуацію нігілізму.
От, і таким чином суспільства руйнуються, так? Суспільства знаходяться зруйновані, але в цих руїнах от є оце світло університетів. Тобто університети, які в цих руїнах все-таки збереглися, як місця, так, що можуть стати основою для відновлення, основою для відродження. Тому от, наприклад, в нас в університеті є теж така дискусійна площадка, яка називається Острог Форум. І от з цього року ми вирішили наш Острог Форум орієнтувати вже на тематику майбутнього України. Через те, що, незважаючи на те, що Росія хоче знищити нашу державу, так, ми віримо в нашу перемогу, і вже зараз треба говорити про те, якою буде Україна після нашої перемоги. От, власне, це теж, якщо навіть є навколо руїни, то університет все одно зберігається як місце, що в цих руїнах дає певну надію. Він освітлює нам наше майбутнє. Ну і якщо говорити про буття університету в бурі, то з 20-го року ми, знову ж таки, перманентно переживаємо виклики, пов'язані із організацією навчання, пов'язані із тим, як зберегти академічну спільноту, як зберегти зв'язки академічної спільноти, через те, що ми маємо виклик COVID-19, зараз вже якось воно нібито стихло. Сподіваємося, що вже людство подолало пандемію. І я просто пам'ятаю, знову ж таки, я вам на початку лекції сказав, що якби рік тому мені хтось сказав, що ми будемо говорити з вами про університет в умовах війни, так, чи університет в умовах воєнного стану, якби хтось сказав, що починаючи із 24-го, ну там виходить десь 27-го, мабуть, що лютого, бо це понеділок, так, був в нас з кожного ректорату, починаючи з того моменту, кожен понеділок буде стояти питання про організацію навчання в умовах воєнного стану. То, звичайно, я б так скептично десь до цього поставився, і повністю не довірився б цій людині. От так само і з ковідом було, що якби, мабуть, що у листопаді 2019 року, коли тільки починалися, так, розмови про пандемію, тільки говорили про те, що в Китаї з'явився якийсь новий вірус, і що, власне, буквально через там 3-4 місяці університет перейде на онлайн-навчання, ми всі будемо ходити в масках, і це буде тривати 2 роки. Ось, то я, мабуть, теж багато хто скептично до цього поставився. А в березні 2020 року було прийнято рішення про те, що університети не можуть продовжувати навчання в очному режимі, оскільки є велика загроза саме від COVID-19, тому так само ми мусили дуже швидко переорієнтовуватися, дуже швидко перелаштовуватися, так, і шукати відповіді на цей виклик, як нам організувати навчальний процес, як нам зберегти, власне, контингент студентів, як нам зберегти спільнотні зв'язки в нашому університеті. І тому зрозуміло, що за ці 2 роки був напрацьований досвід, була розроблена система того, як має відбуватися навчання в надзвичайному стані, можна сказати, так, як університет має діяти. От, і цей досвід, безперечно, у лютому, березні він був використаний повноцінно. Ну і до сьогодні ми теж нашу систему навчання вдосконалюємо, відповідно, реагуючи на якісь актуальні моменти, що з'являються. Виклик війни для університету. Я тут знайшов в інтернеті зображення деяких наших університетів. Це Харківський університет Каразіна, це Миколаївський університет, так, це університет Тараса Шевченка. От ці виклики, вони навіть і ось такого матеріального фізичного характеру, так, через те, що Росія б'є по університетах, ми бачимо, знищує університети наші, зокрема, і через те, що, хоче викорінити просто наш інтелектуальний капітал.
От. І я знайшов статистику, вона, правда, червнем 22-го року, що в цілому в Україні постраждало 43 вищих навчальних заклади. От в результаті воєнних дій 43 вищих навчальних заклади. От я просто навіть не уявляю, що можуть почувати, та що можуть, як можуть почуватися, як можуть, що можуть відчувати колеги. От, наприклад, в Рівне переїхав Луганська медична академія, от Луганський медичний університет, і вони у 2015 році, 2014 році, здається, вони мусили переїхати із Луганська до Сєвєродонецька. От, а уже у 2022 році вони знову ж таки мусили втікати звідти, бо почалися активні військові дії в їхньому регіоні, і вони переїхали до Рівного. От, і от, ну, двічі переселений університет. Так, ми свого часу робили декілька інтеграційних зустрічей і таких семінарів, так, із колегами з Донецького національного університету імені Василя Стусу, і вони розповідали про свій досвід, власне, і як університет теж мусив переїздити, так, по суті, певною мірою університету вигнані, бо ну, вони зберігають свою назву, вони мають надію, що повернуться. От, але ну, знову ж таки, як почуваються ці люди, от важко навіть собі уявити. От через те, що ну, університет переїздить на нове місце, він по суті з нуля мусить починати свою діяльність. І от все те напрацьоване, тобто це і обладнання, так, і матеріальна база, от, вона по суті лишається. Ну, те саме і у випадку знищення університетських корпусів, от, наприклад, коли ракета прилетіла в Харків, так, коли ракета прилетіла у Миколаївський університет влітку. От, ну і от нещодавно, через вибухи недалеко від Київського національного університету імені Тараса Шевченка, теж його корпуси зазнали ушкоджень. От зрозуміло, що це, ну, впливає на університети, і, власне, університети так само мусять шукати відповіді на ці виклики, в тому числі навіть якщо є необхідність десь переноситися, яким чином університет має зберегти свою академічну спільноту, зберегти своїх викладачів, своїх студентів, так, і продовжити навчання. От таких університетів є чимало в Україні. Це і Херсонський університет, який переїхав до Франківська, так, і ціла низка харківських університетів, які переїхали до Львова, наприклад. От, в масштабах країни, от це безперечно виклик і для конкретних університетів, і для системи вищої освіти в цілому. Якщо узагальнити виклики війни для університету, то от я для себе визначив декілька таких пунктів. Перший пункт – безпека чи свобода. Так, от, я думаю, що це не лише університету стосується, це стосується, мабуть, кожного з нас сьогодні, через те, що це класична дилема, яка свого часу була поставлена Томасом Гоббсом в межах політичної філософії. От, чи погодимося ми відмовитися від своєї свободи заради безпеки? От Томас Гоббс говорив, звичайно, в нього така концепція асоціальної природи людини, і що в першу чергу людина володіє своєю свободою в природному стані, але в той же час ця свобода значною мірою не може повністю реалізуватися через те, що людина, ну, мабуть, можна так сказати, знаходиться в неволі своїх пристрастей і якихось егоїстичних налаштувань. От, і через те вона кличе ось цю зовнішню інституцію, того Левіафана, так, як писав Томас Гоббс, відсилаючись до біблійних мотивів. От, але ну, це така загадка, чому він це морське чудовисько, яке описується в Біблії, використав його назву для позначення держави. От, одні говорять, що просто оскільки Англія – це морська держава, так, і вона знаходиться на островах, то щоб вона, типу, була такою міцною і наводила жах на всіх оточуючих,
От, то, можливо, через те, так, що вона мала б уподібнитися цьому Левіафану. От, але в кожному разі, от, Томас Гоббс поставив нам цю дилему: безпека чи свобода, так? І от сьогодні наш, ну, університет, наш університет і кожен університет, він має шукати баланс між цими двома полюсами. Так? З одного боку, свобода, що стосується навчати і навчатися, свобода, що стосується ведення наукових досліджень. А в той же час ми мусимо суттєво обмежувати наших викладачів, наших студентів, наприклад, зобов'язувати їх слідувати у бомбосховище, якщо є повітряні тривоги, в певний спосіб, скажімо, переформатовувати графік освітнього процесу, оскільки теж така необхідність часом трапляється, і таке інше. Другий виклик — це не втратити час. От, я, коли почалася повномасштабна агресія Росії в Україні, читав Сенеку «Моральні листи до Луцілія». І от, ну, стоїцизм — це, зрештою, одна із таких філософських течій, так, яка не втрачає своєї актуальності. Більше того, от є роздуми деяких філософів, які показують, що, наприклад, Сенека чи Марк Аврелій, хоча вони були язичниками, але їхні ідеї аж ніяк не суперечать християнству. І, наприклад, багато їхніх ідей вони лягли в основу, в тому числі і, наприклад, християнської системи моралі. Ну, ми не секрет, правда, що християнство на своїх початках ставилося досить агресивно до язичницької філософії, нищили книги, відкидали філософів, але поступово, власне, антична філософія стала невід'ємною частиною християнства, от християнських вчень, особливо якщо йдеться про аристотелізм, так, і можемо згадати середньовічну схоластику. Якщо згадати про платонізм, так, то тут так само можна, приклад навести Аврелія Августина, відомого християнського філософа епохи середньовіччя, також ціла низка православних богословів, візантійських філософів і богословів теж використовували саме античних авторів, і от Платона, зокрема. І от, да, чому я згадав про Сенеку? Через те, що перший лист до Луцілія, він пише, що я не процитую зараз вам, ну, докладно, але передам суть, що ось, любий мій Луцілію, ти мусиш в першу чергу піклуватися про те, щоб не втрачати час. Є, по суті, ті, хто хоче цей час відібрати. Так, є ті, хто хоче в тебе цей час забрати, і щоб ти не міг його використати на свою користь. Дуже часто ми самі також цей час витрачаємо намарне, але життя плине, так, ми не можемо, скажімо, щодо цього плину життя мати вплив. Так, ми мусимо змиритися з тим, що з кожною хвилиною, з кожною секундою наше життя земне завершується. От. Але щоб, на що ми можемо впливати, це те, щоб ефективно використовувати час. От я, в принципі, собі провів аналогію, що ця російська агресія, яка розпочалася 24 лютого 22-го року, вона в першу чергу хотіла, зокрема, відібрати наш час. От, щоб ми цей час, ну, по-перше, ми змушені були переорієнтувати цей час на те, щоб його присвятити боротьбі з агресором, захисту нашої країни, захисту наших життів, захисту наших цінностей. От, а з другого боку, ми змушені теж були переосмислити саме, от, власне, як ми можемо використовувати цей час. Ну і ще, власне, на що можна звернути увагу, що час тут в такому, знаєте, широкому розумінні, так, і кожен день нашого життя, через те, що, ну, ми ж пам'ятаємо навіть свої почуття, так, багато людей це вводило в певний стрес, в шок,
Багато хто не міг відірватися від просто читання новин. От, багато хто зізнається, що не міг займатися наукою, так, що всі плани, які він мав на, наприклад, там весну 22-го року щодо реалізації там своїх проєктів чи власне своїх якихось наукових задумів. От, я кажу про своїх колег, так, то багато хто зізнавався, що просто був певний ступор, так, який не дозволяв це робити, або була необхідність займатися волонтерськими проектами, які також, по суті, забирали час для того, щоб ну, який міг би бути використаний, наприклад, на підготовку до лекційних занять чи до написання статей. От. І в першу чергу, от, да, що стосується університету, то тут ще можна додати, що так само ми змушені були переглянути навіть наш навчальний час, так? Тобто перші там тижні ми суттєво переформатували той спосіб ведення занять і виконання завдань, і читання лекцій, які б, ну, за звичайного нормального стану були по одному, а з огляду на загрозу, з огляду на те, що багато наших студентів опинилося за кордоном, так, багато хто залишився десь в місцях, де була суттєва загроза, так, дехто з студентів опинився в окупації, от, викладачі і теж чимало студентів пішли до Збройних сил, до тероборони, і звичайно, що все це зумовлювало, що нам потрібно було переосмислити те, як ми можемо ефективно використовувати цей час, який нам даний, для того, щоб і стати на захист нашої країни, допомогти захисникам нашої країни, і в той же час ефективно його використати для навчання, навчального процесу, щоб ми не втратили просто того, що ми вже напрацювали до цього часу. От ще раз слово «час» у нас з'являється, навіть, бачите, інтуїтивно. Громадянська мобілізація. От, це також виклик через те, що, ну, мобілізація тут може, знаєте, в такому широкому сенсі. Взагалі йдеться про те, що люди, ну, чимало людей змінило свої і повсякденні практики, так, і свої місця проживання, і багато людей переключилися на саме допомогу військовим, на волонтерські проекти, допомогу біженцям. Власне, багато хто, ну, мобілізувався в такому сенсі, що просто зібрав свої речі і поїхав за кордон, так, відчуваючи небезпеку. І зрозуміло, що це дещо переформатувало спільноту університету і зумовило необхідність, знову ж таки, певною мірою нашу академічну, шукати нові способи підтримки зв'язків в нашій академічній спільноті. Пошуки способів навчання у воєнний стан. Виявилося, що навіть той досвід, який в нас був в часи ковіду, він на початках не спрацьовував через те, що, ну, в епоху ковіду, так, ми, наприклад, ну, мали стабільний інтернет більш-менш, так, і мали електрику. От останній місяць у нас з'явився новий виклик, що чимало студентів, чимало викладачів, так, університет, так само, кампуси університету відключаються від електрики, і відповідно, ну, яке, про яке онлайн-навчання можна говорити. Наприклад, я жартував, по суті, 2 тижні тому, що як тільки почалися ці віяльні відключення, так, що простіше зараз навчати офлайн, тобто очно студентів, аніж організовувати онлайн-навчання, бо, ну, навіть по своїх заняттях помітно було, що приблизно десь 50% студентів просто приходили на заняття з тих, хто постійно брав участь, через те, що в когось світла не було, в когось не було доступу до інтернету, от, і так далі. Ну і так само вступна кампанія – це те, що ми переживали протягом літа 22-го року, через те, що, знову ж таки, і міністерство змінило правила гри, що стосується вступної кампанії, і нам треба було певною мірою продумати, як заохотити студентів вступати до нашого університету. Чимало абітурієнтів опинилися за кордоном,
Все це, теж впливало на те, як ми будемо далі функціонувати, так, і наскільки наш університет, я думаю, що схожу ситуацію переживав кожен університет в Україні, так, от чи зможе він набрати абітурієнтів? Особливо, я думаю, величезна проблема поставала для переміщених університетів, так, які волею-неволею часто ставали конкурентами місцевих закладів вищої освіти. От, і вступна кампанія була досить напружена, от, але відразу вам скажу такий спойлер, так, що Острозькій академії вдалося цю кампанію провести успішно, і в нас навіть більше студентів набрано, аніж це було в попередній рік. Тобто, якщо не помиляюсь, там десь на 100 студентів точно ми більше маємо, аніж це було в 2021 році. В цілому, що нам допомогло взагалі давати адекватні відповіді і під час COVID-19, і під час військового стану, так, це ті орієнтири, які ми заклали в свою стратегію. От, наша стратегія є доступна на сайті університету. Якщо кому цікаво, я запрошую подивитися. От, коли ми писали стратегію у 2016-му, на початку 2017 року, от, по-перше, ми її визначили на 10 років, цю стратегію, і так приурочили просто її підсумки в 2026 році. Сподіваємося, ми будемо відзначати 450 років Острозької академії. Ну, ми точно будемо відзначати через те, що ми вже починаємо до цього готуватися. От, але ми сподіваємося, що буде мир, так, і наша країна буде вже відбудовуватися, і ми будемо бачити, скажімо, нові горизонти розвитку нашої країни. От, але коли ми писали стратегію у 2016-му, ну, це вже 6 років пройшло, так, з того часу, от, то особливу увагу ми приділили вступній частині, де ми чітко прописали ті принципи і ті цінності, на які спирається Острозька академія. Через те, що можна стратегічні цілі прописувати потім, але на якому фундаменті вони мають розвиватися. Більше того, я скажу, що от минулого року в нас, по суті, ми собі визначили як певний екватор реалізації цієї стратегії, то ми переглянули наші стратегічні цілі, і деякі стратегічні цілі, по суті, забрали, бо вже на цьому етапі ми побачили, що це нереально реалізувати. Знову ж таки, ми провели дискусію, провели це через збори трудового колективу, тобто це озвучили перед всією академічною спільнотою, залучали всіх охочих до обговорення. От, і ну, деякі моменти, от, з огляду на ті виклики, які сталися, так, вони показали, що окремі, власне, стратегічні цілі нам доречно буде відкласти десь на потім, так, через те, що ковід нам завадив, от, і нам треба дещо інакше переглянути взагалі напрямки, якими будемо рухатися. Але от у цій вступній частині, от коли ми прописували цінності і принципи, то ця частина, я думаю, вона актуальності ще дуже довго не втратить. Тобто ми певною мірою підсумували досвід розвитку відродженої Острозької академії, починаючи від 94-го року і закінчуючи 2016 роком, прописали, власне, цінності, на які спиралася наша академічна спільнота від самого початку, прописали відсилання до традиції, на яку ми спираємося, це Острозька академія 16-го століття. Але крім того всього, визначили собі ось таких 4 важливих орієнтири. Я думаю, що ці 4 орієнтири, вони якраз десь і допомагають нам бути готовими до викликів, з якими може зустрічатися наш університет. От перший такий орієнтир – це академічне лідерство. По-перше, ми стараємося бути лідером в системі вищої освіти України. Відповідно, це зумовлено і творенням нових освітніх програм, і активним проведенням наукових досліджень, так, поширенням позитивних практик і досвідів для інших освітніх, наукових і культурних інституцій. Але крім того всього, Острозька академія одна з перших, от, наприклад, коли ми мали виклик
COVID-19, так, то ми чи не перший навчальний заклад, який повноцінно почав навчання буквально із наступного понеділка. В четвер, я пам'ятаю, надійшли рекомендації від міністерства про те, що навчання треба перевести на онлайн. Понеділок Острозька академія мала повноцінний розклад для онлайн-навчання. Всі заняття з цим розкладом відбувалися. Більше того, знаєте, навіть майже такий як анекдот із життя. От, в рамках нашої дискусійної платформи «Місія сучасного університету» ми запросили під час однієї з зустрічей нашого випускника, який зараз працює в Бірмінгемському університеті. Ну, ми так подумали, що цікаво буде дізнатися, який досвід організації онлайн-навчання в Бірмінгемському університеті, і більше того, можливо, щось запозичити від них. От. Але в процесі розмови виявилося, що досвід Острозької академії набагато багатший, так, і більше того, цей колега, він навіть ще й щось для себе перейняв від нас. Друге, це підприємливість. Тут не йдеться про підприємництво, так, про в першу чергу орієнтацію на бізнес-відносин. Хоча університети цього не має полишати поза увагою, через те, що ми працюємо в умовах вільного ринку, ми маємо конкуренцію із іншими закладами вищої освіти, і українськими, і закордонними, так, от, наприклад, знаєте, такий інший бік підтримки України з боку західних партнерів, коли чимало західних університетів, вони, по суті, дають стипендії, забезпечують житлом, обіцяють там безкоштовне проживання в гуртожитках і навчання для наших студентів, наших абітурієнтів. І зрозуміло, що, ну, з одного боку, це ми дякуємо, звичайно, партнерам, що вони мають таку підтримку, надають таку підтримку, так, але з іншого боку, це, наприклад, зумовлює от відтік студентів, так, відтік і наукових, і педагогічних кадрів за кордон. От через те, що, ну, хто ж не скористається такими можливостями, і ми постійно говоримо нашим партнерам, що якщо ви хочете, наприклад, підтримати наш університет, в цілому університети України, то більш доречно розробити такі стипендійні програми, так, які будуть передбачати спільну реалізацію освітніх програм, от, і підтримку студентів, які залишилися в Україні. От, які, наприклад, змушені були переїхати із окупованих територій, і нехай вони в Україні навчаються, забезпечити для них онлайн-навчання в своїх закладах. От, але надайте, наприклад, їм фінансову підтримку заради того, щоб вони залишилися в Україні. От, ну, є окремі заклади, які пропонують там дистанційне та стажування, і за це, типу, готові надавати стипендії, але насправді таких програм мало. Так от, я кажу про те, що, ну, власне, на якусь бізнес-логіку ми маємо також орієнтуватися, от, але, звичайно, підприємливість тут йдеться про щось інше. Йдеться про вміння академічної інституції відповідати на виклики сучасності і от бути активним у змінному світі. Тобто наш університет намагається реагувати, активно реагувати на ті виклики, які перед ним постають. І от я ж кажу, що починаючи по суті, з 27 чи 28 лютого, кожного понеділка в Острозькій академії в порядку денному ректорату стоїть питання про організацію навчального процесу в умовах воєнного стану. Це задля того, щоб спільно всіма членами ректорату думати найкращі практики того, як можна організувати навчання в цих складних умовах. От. І, ну, без якоїсь хвальби, так, скажу, що насправді нам вдається. Мені здається, дуже ефективно. Через те, що ми впровадили повноцінне змішане навчання, велика частина студентів навчається із, ну, загального контингенту студентів Острозької академії навчається очно, тобто вони перебувають на кампусі. Ми забезпечили безпечні умови для такого навчання. А частина студентів навчається онлайн, але також повноцінно, оскільки всі заняття відповідно до навчального плану в них відбуваються. Далі, те, що нам допомогло, йдеться про інтернаціоналізацію. Так, це допомогло нам встановити контакти з нашими партнерами закордонними, і ми надзвичайно вдячні і
колегам з Варшавського університету і колегам із університету Люблінського католицького університету Йоанна Павла ІІ, от, і колегам із американських університетів, і колегам із шведських університетів, які відгукуються на наші пропозиції, готові до співпраці, налагоджуємо нові зв'язки, зокрема, от з британськими університетами. І, звичайно, це також оця мережа взаємодії, так, і міжнародної взаємодії, вона допомагає так само нам ефективно вистояти в цих складних умовах. І останній принцип – це соціальне служіння. Він передбачає взаємодію нашого університету із містом, регіоном, країною для підтримки розвитку, підвищення громадянської свідомості, політичної культури і так далі. От, соціальне служіння в сучасних умовах, воно набуло іншого виміру, хоча, знову ж таки, ми уже зараз, я казав, думаємо про те, якою має бути Україна після перемоги, так, як забезпечити майбутній розвиток України. Звичайно, що ці теми ми не самостійно піднімаємо, так, а ми піднімаємо у співпраці із нашим містом, з нашою міською владою, містом Острогом, з нашою обласною адміністрацією, наприклад, голова, ну, зараз вона називається військова адміністрація, так, що теж є ознакою ось воєнного стану. От, то голова обласної адміністрації теж частий гість в стінах Острозької академії. От, і в тому числі задля того, щоб говорити про те, власне, які кадри будуть потрібні для майбутнього нашого регіону, для того, щоб він розвивався, які кадри потрібні для України, для того, щоб, власне, так само забезпечити майбутній розвиток України. Ну, крім того всього, йдеться і про філософські дискусії, і про культурологічні дискусії, і про політичні дискусії, і про дискусії зі сфери економіки, де науковці наші розмірковують над тим, як має розвиватися Україна в майбутньому. Ну, і от ці чотири принципи, які я вам запрезентував, які в нашій стратегії чітко прописані, так, от то є фундамент, на якому ми спираємося в цих складних умовах, то в умовах воєнного стану, коли, власне, ми бачимо, що по суті ті правила, так, ці цінності, ті якісь смислові орієнтири, які були за нормальних умов, вони втрачають значення, вони не діють, так, інколи ми їх не помічаємо. От, то, скажімо, ці чотири принципи, вони чітко прописані в нашій стратегії, вони складають філософію діяльності Острозької академії, і от вони допомагають нам вистояти в цих складних умовах. Передусім ми спираємося на академічну спільноту як фундамент. От, що це передбачає? По-перше, це довіра всіх членів академічної спільноти. От ми цю довіру формували від самого моменту відродження Острозької академії в 94-95 роках. От, по-перше, наш університет невеликий за розміром, так, ми маємо орієнтовно десь 200, приблизно 200 викладачів, приблизно десь 3 тисячі студентів. Ось, і, звичайно, ми маємо дуже насичені, знаєте, є от в межах соціології, так, і в межах, наприклад, соціальної філософії, коли говорять про довіру, то є, ну, такі поняття довіри, як sick trust and thin trust. От, є насичена довіра, да, або така груба, ну, груба не в сенсі тому, що вульгарна, так, а йдеться про те, що вона дуже сконцентрована, ця довіра, так, є розпорошена довіра. От, так от, ми вибудовуємо свою довіру на принципах саме ось цієї сконцентрованої, так, насиченої довіри, через те, що ми маємо дуже тісні зв'язки, ми, ну, якщо йдеться про викладачів, то зрозуміло, що в нас всі одне одного знають. От, відповідно, це теж посилює довіру членів одне до одного. От, і тому це теж нам надзвичайно допомагає. От, коли йдеться про збір коштів, наприклад, так, коли йдеться про розподіл якихось матеріальних благ, коли йдеться про
прохання, скажімо, певної допомоги, то це надзвичайно допомагає. Далі друге, це підтримка. От знову ж таки, будучи такою невеликою академічною спільнотою, ну, ми так, мається на увазі, якщо порівнювати, скажімо, з якимись столичними університетами, де є там декілька десятків тисяч студентів і декілька тисяч викладачів, то будучи ось такою невеликою академічною спільнотою, ми піклуємося один про одного. Тобто йдеться і про психологічну підтримку. Наша психологічна служба надзвичайно активно працювала протягом, власне, весни. Так, і я зараз розкажу про декілька проєктів, які ми, власне, започаткували і реалізовували. Йдеться про духовну підтримку. От, не секрет, що на території Острозької академії діє православний храм, який належить до Православної церкви України, і зрозуміло, що ми здійснювали духовну підтримку для вірних цієї парафії, але усім, хто також і всім, хто охоче, через те, що і наш ректор, і настоятель храму постійно наголошують на тому, що будь-хто, хто потребує духовної підтримки, може зайти в цей храм і помолитися, стати перед іконою, помолитися, поспілкуватися із священником і таке інше. Ну і, звичайно, матеріальна підтримка. От ті, хто потребував, скажімо, особливо якщо йдеться про працівників, які змушені були піти на власне часткову відпустку, так, хто змушений був піти на простій, от. Ті, в кого зменшилися матеріальні надходження, от, заробітки, ми тих всіх матеріально підтримували. От, ми підтримували також осіб, які вимушено переселилися до Острога. Ось, і, ну і підтримуємо. Тобто, я кажу так, в минулому часі, от, бо вже, мабуть, дуже хочеться, щоб це все було в минулому часі, так, а ми святкували нашу перемогу і, власне, працювали вже далі в нормальних умовах. От, ні, це все відбувається і зараз, в ці моменти, так? І я думаю, що ну, до самої перемоги Острозька академія залишиться активною і буде надавати таку підтримку усім, хто цього потребуватиме. Ну і крім того всього, тісна взаємодія заради пошуків найкращих рішень. От, знову ж таки, я казав про те, що ректорат в першу чергу шукає рішення того, як найкраще власне організувати навчальний процес, так, як в якому форматі провести конференції, як розширити нашу міжнародну взаємодію, але це не обмежується лише ректоратом через те, що ми от, знову ж таки, коли знаходимо якісь певні рішення і хочемо, щоб вони були впроваджені, то проводимо, ну, знову ж таки, ознайомлення всіх членів академічної спільноти із цими пропозиціями, робимо наради, робимо відкриті дискусії і, відповідно, всі разом шукаємо, які можливості в даних умовах можуть бути найкращими для реалізації, для того, щоб вони були найкращими для усіх. Якщо йдеться про соціальне служіння університету, то воно проявилося от щонайменше в таких чотирьох аспектах. Так, це, по-перше, волонтерство. От при Національному університеті Острозька академія діє волонтерський центр, це служба в Збройних силах України і територіальній обороні. От у нас є декілька викладачів, які добровольцями пішли служити в Збройні сили України. У нас є також викладачі і студенти, які служать в територіальних оборонах своїх громад. От, це прихисток для власне людей, які є вимушено переселеними особами. От, зокрема, в гуртожитках Острозької академії організовано місця для проживання таких людей. Також їм надається гуманітарна допомога. От, і ну, в нас було декілька хвиль, власне, доїзду таких людей, так, відповідно. Усі, хто мав таку необхідність, наприклад, чимало є випадків, коли студенти
Вони самі походять із місць, які зараз перебувають в окупації. Відповідно, коли вони втікали, по суті, від військових дій, так, то це, ну, разом із батьками вони їхали, відповідно, разом із батьками Острозька академія їх приймала, поселяла в гуртожитки, і зараз вони там перебувають. І також освітня і психологічна підтримка. От нас протягом весни було реалізовано декілька проєктів. Далі, от з осені також ми декілька проєктів реалізували освітніх. Ну і от, наприклад, вже з наступного тижня, тобто з 15 листопада, ми розпочнемо новий етап в реалізації проєкту, який пов'язаний із підтримкою ветеранів. Тобто держава вже повинна зараз думати про те, що буде після війни з людьми, які були безпосередньо залучені до бойових дій, ну, от брали участь в бойових діях, так, відповідно, ми розуміємо, що це і психологічний стрес, це і соціальна напруга, і для того, щоб бути до цього готовими, ми, по суті, започаткували проект, який присвячений тематиці соціального менеджерства. Ну, от про нього трошки розкажу через декілька хвилин. От ми так умовно, якщо ви подивитеся новини Острозької академії, то можете побачити такі своєрідні університетські фронти. Так, ми так умовно поназивали. По-перше, це духовний фронт, коли йдеться про моральну та духовну підтримку. Це літературний фронт. Наприклад, наші студенти, філологи, вони організували такий проект. Це література про війну, де і їхня власна поезія, так, і поезія або проза відомих письменників, поетів, так, де торкається тема війни. Ось вони вирішили, що це, ну, буде доречним для того, щоб показати, скажімо, як література переживає цей час. Це теж, по суті, певний знак часу, так, тому нам треба також ці речі зберігати. Так, у нас можна додати, що тут близьке до цього історичний фронт. Так, от російська пропаганда дуже часто викривлює нашу історію. Ми бачили, скажімо, виступи Путіна, так, який абсолютні нісенітниці ніс про українську історію. От, і наші історики от займалися, зокрема, написанням таких науково-популярних текстів, які в тому числі перекладалися іноземною мовою і публікувалися в закордонних виданнях для того, щоб розвінчувати ці міфи. Інформаційний фронт, ну, близький до цього, що я сказав, так, розвінчування різних міфів, але крім того всього, боротьба із фейками, от, здійснення також якихось інформаційних акцій, так, для того, щоб доносити правду про події за кордоном. От ми писали статті, публікували, надсилали також звернення до закордонних університетів, до закордонних наукових інституцій. Ну і в принципі, от одним із таких наслідків, що для нас теж важливо, так, це те, що Російську Федерацію виключено із проєктів Erasmus. Російську Федерацію також виключено із наукометричних баз. От, ну, зрозуміло, що Острозька академія не самостійно цього домоглася, через те, що і інші наукові та освітні інституції України до цього долучалися. От, і ну, через оцю інформаційну діяльність ми, зрештою, намагалися донести до світу, що відбувається в Україні насправді, і я думаю, що це от теж в тому числі дало плоди, що світ нас підтримує. Волонтерський фронт, про нього вже казав, так, пов'язаний з діяльністю нашого волонтерського центру. І психологічний фронт, це психологічна підтримка, але я теж зараз поки що омину увагою, детальніше розповім, коли от буду розповідати про два цікавих проекти, які ми, і, ну, на мій погляд, дуже важливі проекти, які ми реалізовували протягом весни і от осінню 22-го року. Так, якщо йдеться про волонтерський центр, то практично від самого початку в нас було створено такий центр. От він в першу чергу займався забезпеченням
власне, всіх, хто потребував. От ми надзвичайно вдячні для наших партнерів, які відгукнулися. От, зокрема, користуючись нагодою, ще раз подякую для колег, які є координаторами Християнської відкритої академії і фонду Східноєвропейська реформація, так, які декілька разів нам надавали допомогу, яку ми потім вже розподіляли між всіма тими, хто потребував таку допомогу. От, і як я казав, ми збирали на обладнання для військових кошти, і це обладнання купували, передавали для, зокрема, от нашої 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Острозького. От, ми також купували все необхідне обладнання, яке потребували наші викладачі і студенти, які пішли служити в Збройні Сили України чи в територіальну оборону. От, і це насправді також надзвичайно інтегрувало, мобілізувало академічну спільноту для того, щоб спільно наближати нашу перемогу. От я якраз дійшло до двох проєктів, так, я опустив там, коли говорив про психологічний фронт. Практично від самого початку повномасштабної війни наші психологи власне мобілізувалися і почали проводити роботу із внутрішньо переміщеними особами, от, і також із військовими, які цього потребували, і взагалі з усіма, хто відчував стрес. От в результаті цього ми пізніше цей проект розширили і розробили такий цілісний проект, який називається «Університетська спільнота підтримки». От в межах цього проекту ми в першу чергу зосередилися на психологічній, світоглядній підтримці, а також розповідали людям про їхні права, обов'язки, які існують в межах воєнного стану, про освітні можливості, якими можна скористуватися в цих нових умовах. Цілий цикл лекцій був. Лекції ми організовували відкрито, ми запрошували всіх охочих. От, і протягом весни такі лекції відбувалися. А другий проект, він пов'язаний із соціальним менеджерством в середовищі ветеранів, через те, що, як я вже згадував сьогодні, дуже важливо, щоб людей, які, власне, воюють, людей, які, можливо, втратили здоров'я через військові дії, так, підтримувати в плані їхньої соціальної, психологічної підтримки. Тому для соціальних службовців, для волонтерів із територіальних громад ми організували сертифікатну програму, яка називається «Соціальне менеджерство в середовищі ветеранів». От, зрештою, ми про цю програму вже почали думати ще до 24 лютого, і в нас вона частково вже, ця програма окреслилася, і ми почали працювати над її реалізацією. Але от, оскільки після повномасштабного вторгнення багато учасників нашої програми, вони були активно задіяні або у волонтерських проєктах, або якщо це ветерани, власне, які брали участь у воєнних діях, починаючи з 2014 року, то вони повернулися на службу. Відповідно, зараз от ми будемо відновлювати через те, що ми вже зінтегрували всіх наших учасників, вони вже мають можливість долучатися до занять, і ми далі цю програму будемо продовжувати. Так, крім того всього, в нас активно реалізовувався і реалізується ще один проект, який називається Town and Gown to Zero, який присвячений співпраці міста та університету. І от, наприклад, протягом осені ми провели міжнародну конференцію, яка присвячена співпраці міста та університету, і також студентський хакатон. Ну і чому я згадую це тут? Через те, що теж відчутно, як війна вплинула на тематику, яку ми обговорювали під час конференції, і яку студенти обговорювали, творячи власні проекти, присвячені співпраці міста і університету. Тобто ці проекти так само вони пов'язані були із підтримкою тих, хто постраждав внаслідок бойових дій, так? Тобто, наприклад, одним із напрямків, який почали розвивати колеги із Волинського національного університету, що є партнером нашого
проекту, так, і, ну, і партнером нашого університету, бо в нас чимало є і інших спільних заходів, які ми проводимо разом. От, то це створення, наприклад, центру резилієнсу, так, де є психологічна підтримка і всі інші види підтримки для осіб, які є не такої підтримки потребують в сучасних умовах. Ну, тут я обіграв трохи відоме гасло «Слава Україні! Героям слава!» Так? «Віват Академія професорес вівант!» От. Насправді ми зберігаємо наші традиції. Ми, я казав про те, що нам вдалося набрати більше першокурсників, ніж це було попереднього року навіть. І для того, щоб наші традиції, власне, зберігати, ми провели все-таки інавгурацію навчального року. Повноцінно, от за це ми надзвичайно вдячні для Збройних сил України, що нам таку можливість надали. Так, тому Острозька академія ще раз продемонструвала свою цю спільнотність, надзвичайно таку потужну, так, яка має традиції, і цим традиціям не зраджує за будь-яких обставин. Як би не було складно, так, які б темними часи не були, оце теж от той промінчик світла, який, власне, в ці темні часи світи через те, що це було справжнє академічне свято для студентів, для викладачів, для їхніх батьків, для гостей. От, і засвідчило це свято, що в складних умовах також надзвичайно важливо ці традиції дотримуватися, оскільки вони допомагають так само інтегрувати і підтримувати нашу академічну спільноту. Та ще один принцип теж, ну, відсилаю до гасла «Україна понад усе», так, але я так теж обіграв навчання понад усе. От ви можете побачити тут такі унікальні кадри. Це коли студенти Острозької академії під час повітряних тривог проводять заняття в бомбосховищах. От в нашому староакадемічному корпусі, зокрема, в якості бомбосховищ використовуються підземелля, які нам залишилися після капуцинів. Так от, в такій ось атмосфері студенти проводять, ну, для студентів проводяться заняття. От, і крім того всього, навіть часом буває ексклюзив, коли кажанчики вилітають із своїх схованок, політають над головами студентів, можливо, десь освячуючи їхнє бажання, прагнення до знань. Так, от, ну, я жартую, звичайно. От, дехто студентів лякається, дехто навпаки захоплено дивиться на це, але кажани нікого не зачіпають. І звичайно, що ми там дотримуємося всіх правил безпеки, і в цих от умовах навіть навчання відбувається повноцінно. Тобто, ми розуміємо, що навчання наших студентів це якраз і є творення майбутнього України. Так, тому навіть в таких складних умовах навчання в нас відбувається. Можна провести історичні паралелі. От на завершення ще два слайди покажу вам, де є от, ну, на першому є історичні паралелі, а на другому є от свідчення того, що Острозька академія справді стоїть на правильному шляху. Вона має чіткі цінності, чіткі принципи, чіткі традиції, які дозволяють нам формувати еліту України, в тому числі ту, яка наближає нашу перемогу. От в чому тут історична паралель? Через те, що у випускником Острозької академії 16 століття був гетьман Конашевич Сагайдачний, який теж, до речі, воював із московитами, от майже дійшов до Москви, так, там, і зараз наш випускник це генерал Залужний. Сподіваємося, незабаром ми його побачимо в стінах Острозької академії, як нашого випускника, так, а зараз ми покладаємо великі сподівання, що його талант полководця і розум допоможе нам якомога швидше здобути нашу перемогу. От, Сагайдачний став духовним патроном українського війська, а власне Залужний наш головнокомандувач. Ну і от доказ того, що світло переможе темряву, можна згадати ще студента Острозької академії, це Дмитро Козацький, так, і от його відома фотографія, яка облетіла весь світ, була опублікована у найвідоміших медіа. Так. Дмитро навчається в нас на політології. Зрозуміло, що от він
один із захисників Маріуполя, потім був у полоні. Ми молилися весь час, щоб він якомога швидше повернувся. Дякуючи Богу, Дмитро зараз на свободі. От, і ми сподіваємося, що незабаром повернеться до навчання. От, але його картини Дмитра називають «Очима Азовсталі». Так? І от ми дивимося, скажімо, те, в яких умовах перебували захисники Азовсталі. От, але так само навіть в тій темряві, так, отих підземель якихось індустріальних, ми бачимо, як ці люди світяться, так, через те, що вони займаються праведною справою, вони стали на захист своєї країни, от, і вони наближають нашу перемогу. От, тому приклад Дмитра теж певною мірою засвідчує, що от Острозька академія, тобто наш університет, він вміє давати відповіді на будь-які виклики через те, що ці цінності, ті принципи, які ми собі утвердили, вони надзвичайно потужні, так, і вони пов'язані із нашою країною, з нашою традицією, з нашою історією, і саме це ми транслюємо для наших студентів. От тому я думаю, що світло справді переможе темряву, і це буде незабаром. Дякую вам за увагу. Гасло Острозької академії – традиція, що творить майбутнє. От, ми спираємося на міцну традицію, яка сягає 16 століття, початків вищої освіти на українських теренах. Але разом з тим наш погляд звернений у майбутнє нашої країни. І ми віримо в те, що в цьому майбутньому наша країна буде розвинутою, процвітаючою, вільною, незалежною, суверенною. І всі ми мусимо працювати саме на це майбутнє. В Острозькій академії ми це чітко усвідомлюємо. Дякую вам за увагу.